Це місто взагалі дуже притульне для життя, воно тихе, спокійне. Тут люди щиріші. Якщо до тебе хтось буркає, бум, то ти знаєш, як він до тебе відноситься. Але як він до тебе посміхається, то він щиро посміхається. Мені дуже радісно, що до кого я не звертаюся, всі мені відповідають українською мовою. Раніше це не було, раніше вони говорили російською. Такі спеціальні танцювальні з м'якої шкіри, підошви. Я люблю міксувати чаї, це я вже заварив тут всяких травок. Зараз я покажу, в мене всілякі які є запаси. Це чабрець. Це річна м'ята, вона особлива, я коли сплавляюся на байдарках, завжди її заготовляю, вона на таких на острівцях серед, посеред річки росте, і вона дуже соковита і дуже ароматна. Ну, тут чорний чай ще є, отакий червонуватий трошки. Чай хороший, заварився. Вафля – це колись була в дитинстві моє найулюбленіше солодощі. Це мені здавалося, ну це, як сказати, верх того, що може приготуватися. А потім вже дорослим вольовим рішенням більше вафель не купував, але цього разу, думаю, якось можемо дати собі послаблення. Мені подобаються маленькі міста, мені подобаються Суми, я їжу, ну, коли тепла, на велосипеді, і я можу за 15 хвилин, я живу за містом, виїжджати в центр. Мені подобається, що за день я можу вирішити купу справ, фізично зустрівшись з людьми, чого не можу зробити в Києві, чого я не можу зробити в Харкові. Я туди приїжджаю по якимось справам, і я не встигаю, це не мій ритм. Ну, мені прикольно, бо тут якісь спогади, це моє маленьке, зручне для мене місто. Трошки буде легше. Закінчив консерваторію, хотів викладати в музичному училищі. Тут була робота, а оскільки я побрався на той час із сумчанкою, ну, то приїхав в Суми. Львів – культурне місто. Воно мене зростило, воно мене привчило до того, що кожну суботу, неділі були концерти, філармонії, ми відвідували ті концерти. Тому, коли я приїхав в Суми, я тут виховував музикантів в музичному училищі, але коли в мене з'явився фах органіста, я хотів саме це місто будити в суботу і в неділю, так само робити органні концерти, тому що в неділю тут люди відпочивали, одихали, як вони кажуть. Дуже розслаблюючи. Тут є куди піти, просто погуляти. Це таке досить таке повільне, досить зелене таке місто, і потрібно відчувати, що чувак, ти ж в Сумах, мобілізуйся, бо інакше зробиш менше, ніж хотів би. Це моє робоче місце. І в мене є старий комп'ютер, на якому я набираю тексти, і він не підключений до інтернету, бо інтернет – великий ворог набирання текстів. Я тоді зачиняю сторами вікно і вмикаю, о, до речі, десь ділося
настольна лампа. І вмикаю її, і так у мене як якийсь норі чи щось сижу, і це дуже так затишно мені, і я працюю. Люблять наші сумчани бахівський фестиваль, якщо не бачать афіш, як я йдемо по місту. Я йду, мене зустрічають, каже, а де наш бахівський фестиваль, чи буде бахівський фестиваль? Такого фестивального не було в той час, коли я приїхав. Фестиваль у мене народився від того, що я сам змушений був організовувати свої концерти. Я навчився цій справі і вирішив це зробити для своїх колег і друзів. І так народився фестиваль. Органом, це фестиваль органної, камерної музики, джазової музики, потім джазовий фестиваль з'явився 94-го року. І останні фестивалі всі ми робили благодійні, і ми перераховували кошти. Ну, я просто приносив ті кошти від квитків, фонд, благодійний фонд Суми, і на поранених бійців, на реабілітацію поранених бійців. Деякі музиканти, яких в Києві вони заангажовані, їх запрошують в різні там проекти, вони відмовляються, але якщо Суми звучать, вони зразу в Суми ми поїдемо. В Суми ми поїдемо. А сумська публіка це найбільш така, ну якби рафінована в тому випадку, тому що вона вже скільки років слухає музику Баха в правильному інтерпретації. І тому, якщо хтось буде грати не в бароковому стилі, сумчани зразу це не бароковий музикант, це чітко. Головний наш проєкт, чому нас знають там в Сумах, в Україні, навіть за її межами, це безпосередньо фестиваль Суми Екстрим Стайл. Також це день вуличної музики Суми, фестиваль вуличного танцю по брейкінгу і хіп-хопу, дій-денс, фестиваль графіті, дій-графіті. Люди, коли займаються спортом, а це спорт, перш за все, то вони дисциплінують себе, і це їм допомагає потім в житті. Вони бачать, що такі звичайні люди, не може доросліші за них, зробили цей фестиваль. Що вони от в п'ятьох теж можуть зробити якусь ініціативу, і вони створюють. І я вважаю, що це гарний вплив. Тому ми набираємо волонтерів, там їх навчаємо якимсь первичним навичкам, знайомимо перш за все один з одним. Молоді потрібно себе реалізовувати, якщо не буде місто надавати їм таких можливості, вони будуть реалізовувати себе по-іншому, і це не буде ніяк не позитивно. До цього катались, де прийдеться, по місту, там, театр Щепкіна, бібліотека Крупської, безпосередня міська рада. Ну, де що знайшли, там і катались. Що приводило до травм, бо якихось небажаних конфліктів з поліцією, з іншими людьми. Бо не було спеціалізованого місця, де вони можна їм сказати, от іди туди і катайся. Я жив, батьки мої живуть досі на район, який називається Лука. Це така околиця Сум. З трьох боків так от оточена Пслом. Ти куди б не пішов, ти рано чи пізно вийдеш на берег, там купа пляжів, все. Я все дитинство, влітку. Головні розваги – велосипед, річка і книжки. Там була така маленька, біля музею Чехова, така одноповерхова будівля бібліотеки. Коли я був записаний, я пам'ятаю, я дуже гордився тим, що в 13 років я вичитав там всі книжки вже. І в 13 років постало питання, що робити, і мама мене записала в дорослу бібліотеку. От, і там дуже така класна будівля, там хороший був фонд бібліотечний. І ту же я читав, мабуть, що до інституту, довгенько туди ходив. І на якомусь етапі мене прийшла в голову така думка, що так оце я багато читаю, може спробувати написати. І я почав, я написав одне оповідання.
Круто. Друге оповідання. І це затягнуло, і я думаю, треба вирішити, я письменник чи не письменник. Напишу роман, значить письменник. Не напишу роман, значить не письменник. Все. І я сидів по 10 годин на день і писав. І я написав і сказав собі, так все, Владюша, роман написаний, ти письменник, і все. І то, тоді вже от в кінці літа 98-го року я зрозумів, що я письменник, і більше мені немає про що мріяти, і так і залишився. Якогось такого окремого суто літературного життя в Сумах, ну, на жаль, немає. Але є такі, ну, там, наприклад, як у пані Ірини Проценка, там, де там сьогодні музиканти збираються, завтра хтось там читає свої вірші чи читає прозу, я там читав своє оповідання. Гарна ця місцинка така, енергетична, спокійна. Музиканти, художники, фотографи, поети, письменники. Ну, люди, які щось хочуть робити, щось творять, і вони хочуть поділитися з тим, то вони мають тут аудиторію, мають місце, і вони мають ту публіку близько. Вони сидять тут навколо, і вони мають інший формат, і це було душевне спілкування. Це такі квартирники, так, як у нас кажуть, але це відбувається часто тут на природі, і це, ну, це дуже зворушливо. До революції це був парк Ліщинських, потім після революції його назвали на честь Кожедуба, а всі так називають його просто парк. От. І от зараз ми вон там, якщо придивитися, вон попереду видна фігура, і там, до речі, вон хтось контактує з Антоном Павловичем, по-моєму, сидить хтось на руках. У нього Чехов — це така одна із таких легенд Сум, які намагаються розвивати. У нас тут є кілька легенд. Це партизани, цукор, бо місто в свій час будувалося за цукрові гроші магнатів Харитоненків, і Чехов. Так, оп. Як видно, що найбільше популярністю коліна користується і рука Антона Павловича, не зацілований. От, ну і так от можна тут от, як в обнімочку з Антоном Павловичем поспілкуватися. І, да, прошу уваги на цитату. «Абація Адріатическое море великолепне, но лука і псьол лучше». Це такий для сумського патріотизму окремий плюс. Я почав чути більше рідної мови, сам став розмовляти українською. Я впевнений, що це дало свій відбиток на нас, війна. З'явились люди, які були там, які, ну, для яких Україна — це не просто слово, це не просто вишиванка, не просто наш прапор. Це щось набагато більше, і ти, ну, це твоя динка. Ти хочеш, навіть якщо ти поїдеш з цієї країни, то щоб воно було з тобою. Щоб ти був носієм цієї культури. І коли ти десь кажеш, там, десь вітаєшся в інших країнах, то ти кажеш, я з України. І люди, ну, і люди питають, що це, і ти можеш відповісти. Тому я впевнений, все ж таки, ми змінились в більшості своїй. Ті музиканти українські, які приїжджають, вони кажуть, ми приїжджаємо так, як ми приїхали в Австрію, Німеччину і в Європу. Я їх зустрічаю з поїздом, так, і вони не мають ніяких побутових проблем. Вони мають повні зали. Це найголовніше для них. Кажуть, що ми в Суму їдемо, ми ніби їдемо в Європу. Ми працюємо з цільовими аудиторіями. Інтелігенція, творча інтелігенція ходить. Розумієте, ми працюємо з дітьми. А потім вони приходять і кажуть, ви знаєте, колись мене мама привела на руку, за руку сюди в 90-х роках. 26 років пішло, пробачте. А зараз я пригожу своїх дітей. Розумієте, ось молода аудиторія. Я нав'язував їм свої смаки, я нав'язував свою інтерпретацію, бачення своєї інтерпретації, будемо говорити. Я їх інфікував музикою Баха. Деякий час ми жили там з дружиною, їздили в Німеччину, і ми потім розмовляли і кажемо, нам, мабуть, коли нам буде років по 80, треба сюди приїжджати. Все спокійненько, всі все знають, але ж
нема ніяких перепон, нема з чим боротися, кого перемагати. А тут постійно якісь вороги, все щось треба влагодити, щось тут комусь допомогти. Тому ну, ми полюбляємо Двіж, ми полюбляємо Україну, бо Україна – це зміни. Насправді дуже величезні можливості є. І якщо їми скористатися, ти можеш досягати величезних речей, чого в жодної країні не буде.